10 вересня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Смілянської міськради. Розпочали роботу з обговорення та затвердження заходів з нагоди відзначення 623-ї річниці з дня заснування Сміли. Заходи до мінімуму зведені, тобто масових заходів в місті Сміла не передбачається. Передбачаються тільки заходи локальні з дотриманням вимог, карантинних вимог і з метою забезпечення, тобто і недопущення розповсюдження коронавірусної інфекції. Традиційно члени виконкому визначили кандидатів для нагородження медаллю за особистий внесок у розвиток міста та почесною грамотою і подякою виконавчого комітету з нагоди відзначення 623-ї річниці з дня заснування Сміли. Цього року серед тих, кого вирішили удостоїти, голова Ради квартальних комітетів міста Марія Костенко, зоозахисниця та керівник громадської організації «Чотири лапи» Юлія Данильченко та композитор і керівник хору «Родовід» Людмила Хавринук. Позитивно проголосували члени виконкому цього дня і житлові питання, передавши у користування кілька вивільнених кімнат у житлових гуртожитках міста та квартиру. Також проголосували за надання одноразової матеріальної допомоги тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. Затвердили проведення чергового призову громадян 2002 року народження та старшого віку, які не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову. Він триватиме з початку жовтня і до кінця року. Зараз всі виїжджають на Польщу на заробітки, в Смілі дуже велика проблема із призовом. Беруть, якщо навесні було замовлення державне 50 осіб, то місто дало тільки 10, а район дав 40 осіб. Зараз на осінь 40 осіб. Двом підприємцям члени виконкому відмовили у дозволах на розміщення тимчасових споруд для здійснення торгівлі непродовольчими товарами. А ось благоустрій території у центрі Сміли коштом підприємиці таки вирішили провести. Тож невдовзі за приміщенням дитячої школи мистецтв мають з'явитися фонтан, лавочки та парковка на 5 автівок. До вас звертається фізична особа-підприємець Лісковська Ольга Михайлівна. З метою розмістити біля її тимчасової споруди елементи благоустрою у вигляді декоративного фонтану, пішохідних доріжок, зелених насаджень, клумб, газонного покриття, вуличних лав, вуличних ваз по типу кашпо, декоративних скульптур, стоянки для автомобілів на 5 машин місць. Ну, з передісторії хотілося б акцентувати увагу на те, що ще в 2014 році прийнято було рішення і затверджена відповідна схема щодо розміщення пішохідної алеї між бульваром Графа Бобринського і вулиці Незалежності, і в якійсь мірі от дане рішення фактично є стартом початку реконструкції даної території. Цього ж дня проголосували за присвоєння почесного звання мати-героїня двом смілянкам та призначення стипендії міського голови. Їх протягом наступних 6 місяців отримуватимуть 12 провідних спортсменів та 15 дітей, котрі встигли прославити Смілу на конкурсах та змаганнях різних рівнів. Наприкінці засідання рішенням виконавчого комітету у Смілі визначили 8 безкоштовних місць для розміщення агітматеріалів. Вулиця Соборна, 100 – це інформаційні стенди біля будинку культури. Вулиця Кременчуцька, 6 – інформаційні стенди біля будинку культури імені Тараса Шевченка. Вулиця Івана Мазепи, 64 – біля клубу мікрорайону Мала Яблонівка. Громова, 81 – біля клубу мікрорайону Гречківка. Вулиця Івана Франка – біля клубу Івана Франка. Вулиця Незалежності, 14, стенди біля кінотеатру «Екран», Богдана Хмельницького, 41, стенди біля стадіону «Локомотив» і вулиця Перемоги, інформаційні стенди біля міського парку культури та відпочинку. Загалом виконком Смілянської міськради 10 вересня проголосував понад 30 проєктів рішень.